йдемо зараз гуляти. Я так курточку з себе взяла, так прицепила. Курточку, сумка, ключі. Прекрасно. Ти хочеш З малиною. Чи ти хочеш Машу повезти? Красотка вообще как, да? Ти що? Коротше, я думала, що карточка впаде. Тихо, я видео снимаю. Да. Там ти кудись приїхав. Да уж. Це парень, не? Парень! Да, це не парень. Ладно, шучу, це не двоюрідний брат. Він Троє. приїхав годин. Троюрідний? Я не знаю. Це він двоюрідний, ти й дура. Ага. Ні, він буде троюрідний. Ні, да, буде сторідній. Сторідній. Представляю, скільки бородів було. Да. У нас дуже тепло сьогодні. Великдень. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо. Бух який.